відповідаємо на питання, що таке arguments. Arguments – це такий об'єкт, який схожий на масив, але в нього відсутні такі методи, як map, reduce, for each. Ми їх використовувати не можемо. Навіщо потрібен arguments? Arguments потрібен для того, щоб ми могли дізнатися кількість аргументів, які ми використовуємо в функції. Працює слідуючим чином. Ми можемо сказати arguments і отримати наші елементи. Можемо зробити деструктуризацію, побачити, що ми отримали 1, 2, 1, 3 та 4. Також ми можемо, якщо тут не задано параметра, ми можемо все одно передати ще якийсь, наприклад, четвертий аргумент. Давайте зробимо 1, 2, 3, 4. Побачите, що при тому, що тут не задано параметрів, ми все одно бачимо кількість аргументів, які ми передаємо в функцію при її виклику. Також в arguments є можливість викликати встроєну функцію, встроєний метод length. Бачите кількість аргументів, які ми передали. Ось 4. На цьому все. Питання на відповідь, як бачите, дуже проста. Всім вдячний за підписку на мій канал, а також за лайк під даним відео.